На вулиці Пасічній продавець кавунів не захотіла розмовляти з журналістами, а дозвіл показати взагалі відмовилась. Я тут не працюю. А чому, як не працюєте, як стоїте, яка вони? Мене попросили постояти. Хто вас попросив постояти? Яка різниця? Можна пару слів сказати, що ви тут продаєте, чим займаєтесь? Нічим не займаюся. Ви продаєте кавуни, ви дозвіл маєте на це? Якщо дозволу на продаж немає, власника мали б оштрафувати на суму від 850 до 1340 гривень або конфіскувати усю продукцію. Проте навіть і це не лякає торговців. Наступна точка поблизу Галицького перехрестя, але й там жодних документів ми не побачили. А ви тут кавуни продаєте, маєте дозвіл їх продавати тут? Так. Можете показати дозвіл? Я тут біля себе не маю, біля відійшла. А через скільки часу буде, що можна буде показати? Не знаю, він від'їхав, там з дитиною щось сталося. А ось тут ксерокопію якогось документа журналістові все ж показали, проте розгледіти його так і не дали. Можна на камеру зняти цей дозвіл? На камеру дозвіл можна зняти? Перелік місць для торгівлі та дозволи затверджує виконавчий комітет міської ради. Проте у мерії запевняють, ніхто з продавців баштанних цього року не звертався. Станом на сьогоднішній день не затверджено. Відтак, це вся торгівля, яка здійснюється на території, є стихійною, несанкціонованою. За санітарними вимогами місце продажу смугастих ягід має бути спеціально облаштоване. Кожен продавець повинен зберігати кавуни у відповідній контейнер-сітці. Продавати просто на узбіччі або з дерев'яних піддонів заборонено, адже через мікротріщини у кавун проникають бруд та інфекція. Але торговці на це не зважають. Не знаю, але в мене постійно свіжі є. Досить лише кількох годин, щоб кавуни увібрали в себе важкі метали з вихлопних газів. Крім того, якість такої продукції не перевіряють, тому у ній може бути перевищення нітратів. Найбільш небезпечно це для дітей. Їхній імунітет значно слабший, аніж у дорослих. Саме ця нітритна форма може спровокувати в організм людини онкологічні захворювання. Ознаками взагалі отруєння нітратної форми є блювання, головокружіння, підвищення температури. Нітратний кавун можна визначити на око. М'якоть у нього яскраво-червоного кольору. Волокна не білі, як годиться, а з відтінком жовтого. Поверхня ж зрізу гладка, натомість у здорових плодів вона іскриться крупинками. Також радять не з'їдати кавун до самої шкірки, бо саме в ній є найбільше шкідливих речовин. А купувати баштані найбезпечніше на ринках або у супермаркетах. Левко Стек, Наталія Антонишин, Остап Яриш, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.